Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Росиняк. В нашій студії традиційно у п'ятницю міський голова міста Івано-Франківська Руслан Марцинків. Вітаю. Доброго вечора. А також Христина Костирко, консультант міського голови. Вітаю. Добрий вечір. Пане мер, дякую, що ви в нашій студії. Не дивлячись на те, все, що в нас в Івано-Франківську відбувається, а цей тиждень, зокрема останніх декілька днів, надзвичайно такими цікавими, я так розумію, що журналістські кола України вас розривають на куски за коментарями, за тим, що відбулося в Івано-Франківську, велике свято, цікаве свято, Порто-Франко, але попри те все були якісь речі, які, ну, по великому рахунку, не дуже зручні. І, можливо, ми почнемо з цієї справи, але тим не менше, Порто-Франко, от фестиваль дійство, яке відбувається в Івано-Франківську, як воно проходить, як вдалося, знову ж таки, зробити цей фестиваль, і от що в ньому не сподобалося? Насамперед скажу, що фестиваль для міста – це є дуже добре, тому що це є туристи, це є візитівка нашого міста, проведення якісних фестивалів. Щодо Порто-Франко, в третій раз він відбувається. Місто не є організатором, місто сприяє в проведенні належної охорони громадського порядку, в забезпеченні життєдіяльності, дає локації. Тому що ми вважаємо, що сучасне мистецтво, воно повинно розвиватися в місті Івано-Франківську. Ну, і якомога більше цього мистецтва буде, тобто більше буде туризм. Тим краще, тим більше, що є понад 100 напрямків сучасного мистецтва, і тут можна показати будь-що і будь-якому напрямку. Єдине, що є перебор в деяких речах, так як було вчора чи позавчора, ну, це відвертий перебор, коли група Хаммерман виступала, перепрошую, ну, в тому, що мама народила, і на російській лексиці, з нецензурною лексикою. Це при тому, що це відбувалося в центрі міста. І це було в Палаці Потоцьких. Так, в Палаці Потоцьких, і цей захід не був закритий. Я ще розумію, що десь нічний клуб може бути. Але там є такий, є одна така маленька, так би мовити, помарочка, що все-таки було написано 21+. Не було написано, на жаль. Я помиляюся, так? На цьому заході саме не було, в драмтеатрі, коли було написано, а саме цей захід не було. Ну і звісно, що обурена громада, сьогодні зранку до мене купа звернень про те, як ви допустили, яким чином це відбулося. Але чи можна було передбачити, що на сцені людина просто зміниться? Ну, відверто скажучи, знову ж таки хочу підкреслити, ми не є організатори. Коли ми збиралися перед фестивалем, я організаторів попередив, щоб не було елементів, які можуть наші християнські цінності, а були такі елементи декілька років тому, я пригадую, коли навіть ікону перевернуту привезли. І, ну, таких речей не можна допустити. І я десь говорив про таку моральність, тобто оголеність і багато чого іншого. На жаль, організатори чомусь допустили такі помилки. Дуже багато хороших заходів інших, які відбуваються в рамках Порто-Франко. Але таких один, новітніх, напевно, таких креативних, так? Новітніх, креативних, але один-два таких заходи не продумані. Вони, ну, портять імідж. А можливо, вони були продумані? Можливо, був якийсь підтекст або якийсь натяк на те, що... Я не підтримую такі речі. Тобто, ну, все-таки має бути якась межа. Завтра я зраненько відправляюся в зону бойових дій. Тобто, я традиційно їду в такі поїздки допомагати. Тобто, ми маємо дві такі події. Перше, я заїжджаю до наших хлопців Карпатської Січі, які є в гарячій точці зараз на сході. А друге, ми освячуємо церковцю в місті Волноваха Донецької області. Тобто ми такі... І очевидно, ви про це будете говорити. Так? Очевидно. І ви знаєте, ну, мене трошки обурило цей виступ. В такий час, на, знову ж таки, на російській мові, на похабщині, оголені. Ну, це не те мистецтво. Але дивлячись на соціальні мережі, на ту аудиторію, яка була, вона була там в захваті, з великими емоціями і так далі. Тобто це не є якась проблема загальна, над якою ми маємо думати? Можливо... Я думаю, що тут є проблема психології, тут є недопрацювання суспільства, недопрацювання, даруйте, християнського навіть середовища в цьому напрямку. Ви знаєте, мистецтво все рівно повинно нести якусь ідею, якусь таку напрямок. Може бути гарний джаз, так? Може бути гарне мистецтво. Ну, ми чули джаз на минулому фестивалі, який навколо себе збирав десятки людей. Тобто можна давати, ну, якби, скульптура, вона може бути різна, вона може бути теж провокаційна, але мають бути якісь рамки. З елементами еротики і так далі, так?
Але коли, ви знаєте, нема ні голосу, ні слуху, і коли треба взяти іншими речами, ну, тобто оголеністю і даруйте генеталіями. Ну, там, в принципі, щось було намотано, відверто кажучи, з підвісками і так далі, наскільки я знаю. Ну, я коли побачив це відео, я трошки був, знаєте, такий шокований. Руслане Романовичу, але в соціальних мережах шириться, знову ж таки, інформація, що десь цих людей, організаторів викликають поліцію. Чия це ініціатива? Тобто, хто за цим стоїть? Ну, я думаю, що це вже хтось накручує, тобто, як мінімум, не місто. Тобто, місто не зацікавлено. Тобто, місто до цього немає ніякого? Немає. Я думаю, що це хтось уже з поліції сам. Відверто кажучи, я не є сторонником таких речей. Тобто просто нам треба спільно попрацювати, це... щоб таких речей надалі уроки не було. На це урок, щоб таких сучасне мистецтво має бути все-таки в рамках дозволеного. І даруйте, якщо ви в публічному місці виступаєте, то ви повинні враховувати те, що це не для якоїсь закритої групи, а це є доступне для всіх людей. Не для якоїсь тусовочки, яка там десь відбувається. Тобто, одне діло, це би було в нічному клубі, десь закрито, ніхто про це не знав. Інше питання, коли це в палаці Потоцький. Якщо би і знали, то все-таки це закрита зона, і туди люди знають, на що вони йдуть. Це так, а як дивляться... палац Потоцьких відкритий, будь-хто заходить, будь-хто... Відверто кажучи, мені було трошки, не трохи, а сильно образно. Тоді наступне питання. Знову ж таки, ми мусимо про це говорити, тому що люди сказали, що хочете освятити це місце. Ну, ви знаєте, коли повернули ми палац Потоцьких власність громади, а це було непросто. Ви знаєте, всі думають, що це так 25 років чомусь не передавали місто, а вже на 26-й Бахматюк такий гарний зробив добрий жест. Насправді це була колосальна робота, щоб здійснити передачу палацу Потоцьких. Ну і ми дійсно, я вже собі так думаю, ми не зробили таких, хоча б молитву мінімально в палаці Потоцьких, тому молитва ніколи не зашкодить. Але це моя була така емоція. Відверто кажучи, зранку в мене був емоційний такий сплеск, тому що, знову ж таки, ми бачили перший день в драмтеатрі, ну, там хоча б було закрите і писало 21 рік, і тут ми на другий день в палаці Потоцьких бачимо ось такий виступ. І сьогодні я видав розпорядження, під підпис покликав керівників фестивалю, вони, зокрема Володимир Гайдарик, і один з співорганізаторів цього фестивалю мені підписався, що вони повідомлені, що таких речей більше на цьому фестивалі не може бути. І в принципі, тобто я буду ставити питання, що таких речей в Івано-Франківську не може відбуватися. Пане Руслане, в мене є ще таке питання. Тобто, от в мене був вчора ефір з Олександром Шевченком, ми говорили теж про це, він теж в якійсь мірі обурений щодо того, що відбулося, його думка. Тож така, він теж був в шоці, коли бачив це перший раз в драмтеатрі. Але були такі тези, ми, на жаль, не підготовили їх, можемо підготовити в наступній нашій передачі, де от ви взяли, місто взяло палац Потоцьких, але ж там нічого не відбулося. Тобто все ті стіни обшарпані. Навіщо було його брати? І чому називати його палацом Потоцьких, коли воно не виглядає на палац Потоцьких, а все-таки з його точки зору це військовий госпіталь, який багато років працював як військовий госпіталь. Скажіть, будь ласка, чи був час на те, щоб щось там зробити, змінити, вкласти гроші, проголосувати, знайти кошти? Чи готові депутати до цього? Чи все-таки це більш глобальна проблема, яку треба вирішувати, до прикладу, з нашими сусідами, поляками, які можуть теж долучитися до своєї скарбниці, яка в якійсь мірі була побудована їхнім людиною і з польськими покоріннями? Тобто, чи планується якась така робота? Тому що я розумію, що буквально скільки часу, як палац Потоцьких, повернути? Півроку. Чи можна було це зробити за цей час? Ну, все відновити зразу неможливо. Але якщо коли там, наскільки я знаю, навіть проводка зірвана. Тобто... Там проводка, але ми зразу почали відновлювані роботи, протиаварійні роботи. Насамперед протиаварійні. Протиаварійні, тому що надзвичайно важливо, щоб ті будинки не впали. На людей ми зараз зробили повністю проектно-кошторисну документацію на ці протиаварійні. Вибрали один корпус, де ми будемо їх ремонтувати. Також написали грант на польський. Польська сторона нам сказала, що вона буде сприяти разом з містом. Тобто для цього процесу потрібно якийсь там час? Який приблизно? Однозначно. Я думаю, що як мінімум
рік-півтора треба, щоб привести до належності і напрацювати ту концепцію, яку ми будемо спільно реалізовувати. Я просто хочу, щоб ви тільки заакцентували на цьому, щоб було все-таки порозуміння всіх сторін. Сказати, що хтось може сказати, що це не Палац Потоцьких, а колишній госпіталь. А хтось бачить, що це хороше єдине місце в центрі, де сьогодні можна таку родзинку зробити для Івано-Франківська. Мова не тільки про Палац Потоцьких, а сусідня площа. Також треба говорити з власником базару, щоб частину ми того базару забрали, щоб була площа біля Палацу Потоцьких. Розумієте, чого я запитую? Це реально. Хочу сказати останню подію. Буквально через два тижні приїде, хоча не підтримую там імовірних кандидування цього артиста, приїде Вакарчук сюди, і ми з ним домовилися, що він зробить благодійну акцію на підтримку Палацу Потоцьких. Тобто він сам висловив бажання. Тобто, якщо це навіть, ну скажімо, таким артистам цікаво для розкрутки, ну грубо кажучи, локації, локації, то це означає, що це місце вартує. Я чому вже говорю про це? І вже я знаю, що щонайменше 250 тисяч гривень його благодійного фонду буде пожертвовано на розвиток Палацу Потоцьких. Це не тільки мають бути кошти міського бюджету, бо це не є справа міста. Але я вважаю, що якраз можна проявити своє меценатство. Але я вважаю, що неправильно було би, тому що ідеї були, щоб, наприклад, Бахматюк передав на якийсь благодійний фонд чи на якусь організацію. Я вважаю, що найправильнішим кроком було це повернути міській громаді. Бо громада — це всі ми. Пане Руслане, я чому це запитую? Тому що є десь така інформація, що, мовляв, довести, ну, логічно, так як у нас зазвичай є в країні, довести це до того, щоб воно там розвалилося, а потім хтось там щось збудує. От така от думка. Чи є гарантія ви громади, що цього не буде, що це є земля громади в центрі міста і вже вороття Бахматюку, не знаю, там ще комусь, тобто вороття назад немає. Тобто чим можна завірити громаду, щоб, тобто, поставити крапку жирну на таких думках? Ну, я думаю, що набагато легше забудувати Бахматюку, чим Івано-Франківській міській раді, яка повинна ухвалити рішення на сесії міської ради, яка повинна пройти горнило громадських слухань і багато чого. Тобто, якщо людина віддала, то вже вороття немає. Тут вже вороття немає. І тому я думаю, що тут, крім того, ми зараз повністю зареєстрували право власності за громадою, оформили земельну ділянку за Палацом Потоцьких, тобто все. Мережі будуть повитрачені кошти, в тому числі міського бюджету. Я думаю, що це надзвичайно важко щось в майбутньому таке зробити. Дякую, дякую. Ми маємо телефонний дзвінок, хочемо послухати нашого глядача. Слухаємо, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Пане голову, хочу поділитися враженням про так званий ямковий ремонт по вулиці Коновальця. Якщо до ремонту там були ями, то після покладання асфальту і зробленого ремонту там робиться горби у нас. Ну невже не можна всипати стільки асфальту, щоб зарівнати його разом з полотом, щоб рівно було? Ні, стільки всипали, стільки закатали. Чому так просто цих дорожників не контролює, як то виконує ці роботи? Ну не можна робити, були ями, тепер горби. І машини катають. Я би хотів вас порадив, щоб ви приїхали до аеропорта, а не на джіпі, а на такій легковій машині. І подивитися, як тобі чути на машині. Ми зрозуміли, дякуємо. Дякуємо за вашу позицію. Бачите, у нас всі різні проблеми, слушне питання. Слушне. Мене, до речі, порахували, скільки буде коштувати цілу Коновальця, щоб зробити. Це є 120 мільйонів гривень капітально, щоб її відремонтувати, щоб її зрізати і відповідно заасфальтувати. Зрозуміло, що одномоментно ми таких грошей не маємо. Тому ми виділили 3 мільйони гривень для того, щоб, ну, бодай би, від січових стрільців зробити такий ремонт. Мова йде про те, що вирізається і справді воно асфальтується. Я вважаю, що це краще, чим є ми. Ну, але ми звернемо увагу, тому що роботи ще тривають по вулиці Коновальця, щоб вони все-таки, ну, дотримувалися повністю технології, ну, цього нехай ямкового ремонту. На жаль, ми сьогодні не маємо таких достатньо коштів, щоб відремонтувати всю вулицю капітально. Бо частину теж ремонтувати, наприклад, там метрів 500, ремонтувати, решта лишати так, як воно є, теж сенсу немає. Звісно, що найкращий варіант – це капітально відремонтувати вулицю Коновальця. Поки що ми міським бюджетом це не потягнемо. Шановні телеглядачі, хочу нагадати, що на ваших екранах є телефон, але один з телефонів у нас не працює, на превеликий жаль. Є один тільки міський телефон. Будь ласка, телефонуйте на нього, якщо ви хочете додзвонитися до нас, або впродовж нашого ефіру задавайте по цьому питанні, наші оператори будуть це записувати. Пані Христино, до вас, щоб вам не було скучно. Знаю, що ви займаєтеся бюджетом участі, але хотілося б, напевно, трошечки ширше про це почути, тобто,
Що вдалося зробити? Скільки вже є цікавих ідей? Які ці цікаві ідеї? І які взагалі от креативні речі, ну, все-таки ви як радник, як помічник впроваджуєте в міській раді? Насправді, ми вважаємо, що всі ідеї цікаві, оскільки це хвилює людей, які б ідеї не були, чи стосуються вони бюджету участі, чи не зовсім. Але якщо людей це болить, якщо їм це важливо, то відповідно ми їх реалізовуємо. Тобто якась причетність людей до так, до міський голова, насправді, 3 роки у нас відбувається бюджет участі, тільки один проект ми відмовили. Тобто міський голова допускає всі проекти, оскільки це людям важливо, і люди це, ну, вони не чомусь подають ці проекти, хоч вони не зовсім стосуються. Ну, то міський голова підтримує того, що якщо притримується тієї позиції, що якщо людині це болить, то можливо, якщо вона реалізує ці негайніші проблеми. Я так думаю, що він не впливає на ці процеси, тому ні, він тільки просто він допускає всі проекти. От ми комісію збираємося, там якісь відхиляємо. Він каже, допускаємо всіх до голосування, бо то люди подавали. Що би це не було, тобто які цікаві так, ідеї є. Так, є, наприклад, цього року цікава ідея, мені така найбільше запам'яталася. Це щодо дому сірка, тобто безпритульні тварини, вони займаються ними. Так, вони хочуть видати книжку про поводження з домашніми тваринами. От вони хочуть, тобто, щоб діти з самого маличку... Запобігти того, що коли ти взяв відповідальність на себе, то неси її далі. Так, вони от хочуть пояснити, що якщо ти береш домашню тваринку собі додому, то її не можна потім викинути на вулицю, як непотрібну річ, що це є тварина, що це не є річ, яку можна викинути на смітник. Також є важливий проект. Ось на користь цього проекту знялося одне з ОСББ. Тобто один проект знявся, там було 500 голосів, це є дуже багато. Вони знялися на користь проекту інклюзивного майданчика біля монастиря на Іболоці Васюка. Бо це має бути так звана стіна, наскільки я пам'ятаю, так, китайська стіна ОСББ знялась так на користь цього майданчика, оскільки там має бути майданчик для діток з інклюзією, тобто для діток на колясках, тобто для людей з інвалідністю, і щоб вони мали можливість разом з дітками звичайним гратися, і щоб вони зразу так соціалізовувалися, щоб в них була якась така контакт, щоб діти вчилися поводитися один з одним, щоб в них було порозуміння. І це такий важливий проект, я вважаю, бо це такий яскравий приклад того, коли інтереси ОСББ ставляться нижче, ніж інтереси всього мікрорайону щодо такого відверто кажучи, це рідкість у нашому дуже рідкість, час, тобто. Але... Ми здивувалися, тим більше, що проект мав 500 голосів, тобто в них не була велика різниця, і інклюзивний майданчик був нижчий, ніж ОСББ. А вони що хотіли робити, тобто які у них собі завдання? Вони хотіли дошки змінити, і вони вирішили, що дошки це вони почекають, вони їх з часом замінять. А оцей майданчик важливий для всього мікрорайону, а не тільки для їхнього будинку. Христина, я дякую. Ми маємо телефонний дзвінок, відпустимо нашого глядача, послухаємо, що вони хочуть нам сказати, потім продовжимо нашу розмову. Будь ласка, говоріть, ми слухаємо вас. Доброго вечора. Дякуємо за вашу позицію, за телефонний дзвінок. Це насправді неправда, тому що ми сьогодні навіть в центрі поставили новий сучасний туалет біля медакадемії. Зараз другий туалет тут буде на валах поставлено, буквально на вулиці Валовій, ближче до базару. Такий самий туалет, як ми поставили на вулиці Незалежності. По парку також повністю відремонтували той туалет, що є біля стадіону. Ну і зараз в роботі той туалет, про який сказав глядач у парку. І ми будемо ставити, тобто є прийнята програма, яка здійснюється розпорядником коштів від департаменту житлово-комунального господарства, і ми помаленьку це робимо. До речі, цей туалет на вулиці Незалежності, він сьогодні і для людей з обмеженими можливостями, і круглодобово працює, тому що він не залежить від працівників, тобто він є автоматичний, людського фактору. Єдине, що він, даруйте, платний, але ну, якось треба обслуговувати цей туалет, тому вода, і відповідно він сучасний, тому таких вбиралін буде все більше і більше. От буквально протягом місяця-півтора ще одна така вбиральня тут буде на вулиці Валовій. Це теж буде певним здобутком нашої команди. Дякую. Маємо наступного глядача. Будемо слухати. Слухаємо, будь ласка, говоріть. Слухаємо вас.
Ви на зв'язку. Я запрошую нашого глядача до нашої розмови. Якщо ви є на зв'язку, будь ласка, спілкуйтеся з нами. Добрий день. Ну, на превеликий жаль, такі випадки є, це факт. Ми будемо зараз говорити. Дякуємо за ваш телефонний дзвінок. На жаль, є і приватні перевізники сьогодні десь зловживають, і такі моменти є. Тому ми говоримо про розвиток комунального транспорту, про розвиток тролейбусів, автобусів. Нещодавно купили на 27-й маршрут, зараз ще 12 автобусів до 1 вересня буде поставлені для міста Івано-Франківська, і вони будуть їхати в мікрорайон Опришівці і в мікрорайон Крихівці, тобто село Крихівці, тобто в той напрямок. Тому ми в цьому напрямку працюємо. Прошу також давати конкретно номер маршруту і номер транспортного засобу. Ми будемо складати протоколи, будемо штрафувати. Ну, але це проблема глобальна, проблема розвитку комунального транспорту. Тому цього року ми великі кошти виділяємо саме на закупівлю тролейбусів і автобусів. Маємо наступного глядача, будемо слухати. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Доброго дня. Минулого тижня ви були на телеканалі «Галичина», і там була розмова про здобутки футбольного клубу «Прикарпаття». Я хотів продовжити цю розмову і задати запитання. От я не володію питанням, хто там зараз фінансує цей клуб, чи це, наскільки я зрозумів, можливо, це мова йде про те, що вже міський бюджет фінансує професійний клуб. Хоча, на мою думку, це так би не мало бути. Яка ваша взагалі позиція? Хіба міські гроші мали б йти на фінансування професійного спорту, а не, наприклад, на розбудову дитячих майданчиків, універсальних якихось чи дитячо-юнацького спорту? Ну і друге, маленький коментар на рахунок цих проєктів бюджету участі. На мою думку, там дуже багато проєктів є, які стосуються взагалі вузьких питань, там якихось їдалень в школах і так далі. Це ж такі, мабуть, проєкти ці мають фінансувати якісь такі загально громадські місця, де всі мешканці десь якимось чином ходять, обслуговуються, Чудова думка. Дякуємо за вашу позицію. Дуже цікаві питання, дуже дякую за такі питання. В ідеалі, дійсно, професійні футбольні команди не мають фінансуватися з бюджетів. Але склалась така ситуація, що сьогодні ми не маємо якогось, знаєте, дуже багато у нас людей говорять про те, що вони є багаті, вони є успішні. Але коли мова йде про те, щоб утримати футбольну команду, а наша футбольна команда складається виключно з місцевих футболістів, і ви знаєте, в чому стикнулося. Ми підтримуємо і дитячі команди, ми підтримуємо юнацькі команди, ми підтримуємо три дитячо-юнацькі спортивні школи, утримуємо. Але ми побачили, що наші діти до певної межі, до 16 років, вони ще мають де виховуватися, а потім вони просто тікають з області або кидають футбол. І без команди, без тої команди, де можуть бути обкатка наших дітей, ми майбутнє футболістів, майбутнє наших дітей не бачимо. І тому ми прийняли рішення все-таки утримувати цю команду, але яка фінансується з міського бюджету і за спонсорські кошти. Але ця команда, ціль цієї команди – виховати нове покоління футболістів, які можуть представляти наш прикарпатський край. Зрештою, якщо знайдеться хоч завтра бажаючий, хто би сказав, що футбольний клуб, він хоче футбольний клуб утримувати, тут я думаю, що ми тільки би з радістю передали, щоб тільки футбол в місті Івано-Франківську розвивався. Тобто це більш такий іміджовий варіант для міста, для області, спорту, це можливість нашим футболістам, найкращим з області, грати в цій команді і потім претендувати в іншій команді. Але здобутки все-таки є, будемо говорити, правда? За два роки ми вийшли в першу лігу, ми зберегли повністю колектив, ми повернули гравців, які грали в Польщі. Чи може бути такий час, що футбольний клуб в Мальдівах буде таким помагати місту?
Чи він вже допомагає, якщо приходять люди і платять якісь кошти? Я думаю, що вже сьогодні він залучає кошти, з кожним роком все більше і більше буде партнерів. Я надіюсь, все менше і менше буде витрачатись коштів з місцевого бюджету, з міського бюджету. Але все-таки футбольний клуб – це і візитівка нашого міста. Я думаю, та кількість вболівальників, яка приходить, хочу тільки нагадати, матч з Карпатами – це понад 10 тисяч було івано-франківців. Ну, це достатньо велика така була подія. Щодо бюджету участі, слушне питання. Ви знаєте, ми ще вчимося, як це проводити. Нещодавно був в місті Любліні і побачив, що у них бюджет участі. В них такі самі аналогічні були проблеми. І вони розказують, що ми всі з копом проєкти. І в нас завжди вигравали там проєкти, які пов'язані зі школами, або пов'язані проєкти з комуналкою. Там десь асфальтувати дорогу, там десь дах доробити, там майданчик поставити. І вони почали розділяти ці бюджети участі. От у них окремо є зелений бюджет. Тобто на озеленення будь-яких територій? Території, але голосують люди на озеленення. Тобто освітянський бюджет ось такий окремий. Тобто вони пішли шляхом роздрібнення цих проєктів, тому що насправді слушно. Є інші програми, де можна брати участь там і так, здавалось би, якась там кухня на ну не якась, а кухня їдальня у школі, то все-таки це якась інша складова, да? Мали би там освіта цим займатися. Для нас було надзвичайно важливо все-таки. Ви знаєте, не всі зараз і знають, що таке бюджет участі, що людина може не дзвонити в ефір і казати, що там поставте мені майданчик чи там зробіть мені то-то. Тобто ми ж привикли в такий спосіб. Тобто влада зобов'язана, ми просимо, відповідно, влада це нам робить. А тут можна подати ідею, зареєструвати ідею, проголосувати за неї, переконати всіх інших і отримати фінансування. Це зовсім інша психологія. Тому Таки причетність людини до цього творення. Первинна така річ, ми повинні донести, що таке бюджет участі, що можна вигравати, можна подавати свою ідею, і люди почали довіряти нам. Якщо перший рік нам дуже важко було зібрати проєкт, другий рік трошки легше, то цього року понад 20 тисяч уже франківців проголосувало за бюджет участі, а 20 тисяч – це вже достатньо кожен десятий. Тобто кожен десятий в місті проголосував за бюджет участі. Це вже певна кількість. І вже не можна казати, що це так, знаєте, невеликою кількістю, і про це вже говорять. Тобто ми по великому рахунку формуємо громадянське суспільство. Якщо люди привикнуть до цього, то вони рано чи пізно будуть писати якісь петиції. Вони рано чи пізно будуть впливати взагалі на бюджетоутворення. І в якійсь мірі це так. Свого роду, тому що мешканці беруть безпосередню участь у розподілі бюджетних коштів. Не опосередковано через міську раду депутатів, а вони безпосередньо подають проекти на те, на що вони хочуть. Я хотіла би сказати, що, мабуть, або пізно долучився глядач, який телефонував, бо я казала, що нас не всі проекти стосуються бюджету участі конкретно як такого. Але ми притримуємося тієї ідеї, що якщо мешканців це болить і турбує, то нехай ми вирішимо це також. Можливо, потім вони зможуть подати якісь глобальніші проекти, які будуть стосуватися бюджету участі. У нас є дуже багато комунальних проблем, які не можуть всі вирішитися безпосередньо містом, просто за плановими ремонтами. А мешканці краще бачать, кожен мешканець краще бачить, що робиться в його дворі, на його вулиці. Тобто і такими своїми проектами вони роблять місто кращим безпосередньо за їхньої участі. Тобто саме вони вирішують, яке має бути їхнє місто. Ну, як на мене, то це чудовий варіант, тому що, знову ж таки, так склалося, що в радянські часи і дотепер, практично 27 років незалежності України, люди не відчували своєї причетності до будівництва держави. Ми в багатьох факторах, ми вже неодноразово піднімали це питання, навіть ота сплата податків, вона лягає на плечі підприємств, людина не витягує свої кишені, не платить податок, правда? Тобто є десь така відірваність, та хай там влада зробить. А цей механізм, він дає можливість все-таки приблизити, бути учасником державотворення або ж учасником будівництва країни. Не тільки через вибори, правда? Ну, і якщо ще продовжувати цю тему все-таки бюджету участі, на вашу думку, які зараз є такі найцікавіші пропозиції від мешканців Івано-Франківська, що варто зробити і на що дійсно можуть вони претендувати, з якоюсь кількістю голосів? Якщо стосується безпосередньо бюджету участі, то я кажу, це було про... По китайській стіні було про дім Сірка. Вони ще також подали на клініку для домашніх тварин, не для домашніх, а для безпритульних тварин, оскільки вони мають багато боргів, вони вирішили створити свою клініку і хочуть за кошти бюджету участі закупити обладнання. Ну і не тільки, напевно, люди будуть звертатися.
Ні, звісно, так, але вони конкретно хочуть, бо в них є купа боргів, вони хочуть мати свою клініку, в якій би вони могли лікувати їх і не мати заборгованості, які б вони мали свого лікаря-волонтера. Звичайно, туди можуть звертатися всі, але крім того, там ще й грантові гроші можуть бути. Так, вони так, в них там є приміщення, вони вже собі підшукали. Вони хочуть такий першочерговий апарат закупити, от саме за кошти бюджету участі. Це нам приємно, насправді, бо це вирішує частково проблему безпритульних тварин. Відповідно, і ще є дуже цікавий проект в парку Шевченка. Вони хочуть реалізувати. Тобто це відомо сірка, так? Так, ні, це вже другий проект, інший проект. Це вже інший. Mm-hmm. Вони хочуть реалізувати 3D-шахмати. Це називається шахмати нового тисячоліття. Я насправді про такі навіть не чула. Це коли стіл поділений на трьох осіб. Mm-hmm. Я навіть не знаю, як не гратися, мабуть, вони. Тобто це десь на вулиці? На... Так, в парку Шевченка, це вже погоджено з Русланою Василюк, тобто з директором КП. Взагалі то шахматна дошка в парку вже є. Є, біля, так велика така, авансена, так, вона так, така ефектна. А це 3D. Не то, що 3D, вони просто на трьох поділені, тобто це називається шахмати нового тисячоліття. Я навіть не знала, що такі існують, поки мені подалися. Так, і це їм, мабуть, треба буде якось перше пояснювати людям, як це грати, бо я особисто не знаю. Треба їм буде читати, дізнаватися. Я думаю, що має бути інструкція збоку. Якась збоку, так, табличка з інструкцією. Оце такий цікавий проект. Він, ну, тобто він погоджений. Дуже рідко, бо переважно люди проходять просто з анкетою і з кошторисом. А цей проект нам подали з підтвердженою документацією, з погодженням з директором КП, якому вони хочуть встановити, тобто в парку. У них тут такий комплексний підхід. В принципі, так повинно бути. Такі нові атракції. Нові, так. Це так, от саме конкретно приклад бюджету участі, як такого, який має бути, яким зможуть користуватися власне всі мешканці міста, а не тільки конкретного двору або будинку. Але зараз найбільше насправді проєктів в сфері житлово-комунальної політики або освітньої. Тобто подаються школи, дитячі садочки, дуже багато є проєктів освітніх цього року. Різні, ну, тобто від ремонтів класу до встановлення якихось майданчиків на території ДНЗ або шкіл. Також дуже багато комунальній сфері, тобто ремонти дворів, якісь там підсвічення, енергозбереження. Хоча енергозбереження – це також, я вважаю, дуже позитивний такий момент, коли мешканці розуміють, що їм треба замінити освітлення на енергозбереження, і от вони подають проєкт на бюджет участі. Це не найгірший приклад бюджету участі. А є також, наприклад, як ремонт під'їзду або ремонт даху. Це стосується конкретно одного будинку. Але в принципі, ну тобто, якщо їм це потрібно, якщо їм, ну, їх це хвилює, вони можуть зібрати 1000 голосів. Бо в нас є, наприклад, одне СББ, зібрали вже 1000 голосів. Ну і тут є питання, що якщо вони отримують ці кошти, то вони вже шукають і підрядника, напевно, хто так, буде це робити. Важливо. Тобто вони це... повинні вони... вкластися в ці гроші. Так, насправді вони беруть повністю участь. От, тобто, в чому суть бюджету участі? Що не вони просто от подали свою ідею і от сказали: от ми вам подали ідею, ви собі робіть. Вони мають провести свій проект конкретно від самого початку, від подачі проектів до голосування, а далі вони мають брати участь безпосередньо в його реалізації. Тобто вони шукають підрядника. Звісно, міська рада може допомогти в цьому. Якщо мешканці не мають, ну, взагалі жодних ідей, хто їх має реалізувати цей проект, то вони можуть знайти. Ну, міська рада допоможе їм знайти і підшукати людину, яка це їм зробить, або підряд організації. Скажіть мені, будь ласка, ще таку річ, бо ми маємо глядача на лінії. Mm-hmm. Скажіть ще, будь ласка, якщо хтось з наших франківців, глядачів, не знає, куди звернутися, як телефонувати, яким чином можна щось... Бо є багато людей, які цього не звичайно, знають. Звичайно, на сайт бюджету участі. Якщо так. В пошуку Google забити бюджет участі Івано-Франківськ, перша ссылка вибиває наша. Тобто бюджет участі Івано-Франківськ, зразу можна знайти сайт, на якому є новини. Перша ссылка, значить, вона є дуже популярною. Так, звичайно, звичайно. Наступний йде бюджет участі Київ, щоб ви собі розуміли, після нашої ссылки. Тобто ми в топі. Або якщо просто бюджет участі, то ми йдемо треті. Тобто ми фактично, наш сайт насправді, ми одні з перших в Україні, завдяки міському голові, завдяки його ініціативності і ідеї, запровадили бюджет участі в нашому місті. Ще Київ навіть не мав, коли ми вже мали, ми вже пробували. Намагалися. Так, намагалися, пробували. Насправді, міський голова правильно каже, ми ще вчимося, ми постійно вдосконалюємося. Нам треба змінити анкету цього року, бо в нас вона не завжди треба поділити на освітні. Ми також плануємо це освітнє, там ну, зелений. Це що взяти так, з польської сторони. Так. Бо насправді освітні проекти мають конкурувати між собою, а не, наприклад, з такими, як шахмати, бо вони не мають шансів, оскільки школа – це велика структура, а шахмати – це таке щось, ну… Дякую, пані Христино, дякую. Маємо глядача. Давайте послухаємо нашого глядача. Слухаємо вас. Будь ласка, говоріть. Так, слухаємо вас. Доброго дня. Доброго вечора. У мене таке питання до пана Максима, питання до вас всіх. В парку, в центральному парку Шевченка, коли стояла стара карусель, така карусель. З кониками, зі звірами їздили там. Стара карусель. Я не пам'ятаю, що я дитина. Стара карусель. От мене цікавить. Вона знищена взагалі, чи вона на реконструкції?
вони будуть робити. Бо ця коліцей – це фактично раритет на своєму парку. Ми зрозуміли, дякуємо. Дякуємо, вас не дуже добре чути, але ми зрозуміли ваше питання. Питання спасибі. Дуже слушне, там є орендар. Ну, я не можу коментувати, яким чином він це отримав, тому що це свого часу було громадське, потім пан Олексюк це приватизував, і ми з ним якраз говорили про те, що він зобов'язався якраз протягом літнього періоду часу декілька споруд відремонтувати і декілька споруд оновити. Тому що, направду, одне з найслабших місць сьогодні, так, ми ремонтуємо парк Шевченка. От почали дальню зону від вулиці Дорошенка робити зараз упорядкування. І також невеликий фонтан там встановлюємо зараз. Робимо доріжки, робимо благоустрій. Але якщо в парку не відремонтувати ці качелі, не привести їх до належного, ну тоді парк не буде мати повністю тої функційності, який він є. А він має бути і парком для відпочинку, і парком для розваги для дітей. І тому ми говорили, ну десь взяв на себе зобов'язання, кажу, три споруди як мінімум нових встановити і декілька споруд відновити. Я не знаю, чи саме про цю споруду йдеться мова, про яку наша глядачка, але я попитаюся, якщо є можливість відновити, то це дякую. Ми маємо ще один телефонний дзвінок. Послухаємо нашого глядача. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Доброго вечора. Вечір. Ми зрозуміли, дякуємо. Там мешканці вашого будинку, тобто напроти монастиря, зверталися спорудити сучасне спортивне поле. От зараз це є програма щодо спорудження спортивних пол маленьких таких зі штучним покриттям. Свого часу цю територію не дали забудувати. За ініціативи депутата Віталія Бурка було ініційовано. Дуже довго відбувався тендер, близько 2 років. І зараз от буквально на днях почали там роботи. Це таке міні-футбольне поле, які ми поле, відкрили нещодавно 19-й школі, 25-й школі. Подібні роботи ведуться на Дорошенка. І саме на Івасюка 42, там 44, буде спортивне, сучасне поле. Я єдине, що попрошу управління капітального будівництва, все-таки вони поставили табличку і з тим, що там буде. Тому що справді люди турбуються, але не турбуйтеся, там буде спортивне поле для наших. Очевидно, якщо буде великий плакат, щоб було зрозуміло, що це буде відбуватися, буде, напевно, спокійніше. І бо там вони тільки почали, ну, фактично, почали ті роботи, які вони мають зробити. Там мають зробити основу, мають зробити повністю сітку для спортивного майданчика. Я думаю, що до кінця року він буде введений в експлуатацію. Руслан Романович, наступне питання, яке десь теж цього тижня було так на слуху у всіх, це зміни фінансування шкіл. Тобто в нас десь відбулися вечірні школи. Тобто воно, знову ж таки, зробило якийсь галас Івано-Франківську, але тим не менше, напевно, глядачі не знають і не розібралися, чому так. Я чув декілька таких синхронів людей, які говорили, що, мовляв, ми прийдемо в вересні і не будемо знати, що відбувається з нашою школою. От як, якщо можна, поясніть, будь ласка, всі школи лишаються на місці. Всі учні будуть вчитися, всі учні вчитися, як набрали, так набрали. Всі вчителі, як працювали, так і будуть працювати. Єдине, що новий закон про освіту, він передбачає зміну форм навчальних закладів. І, можливо, в декількох закладах зміняться директори. Тобто оце може бути зміна. Мова йде про школу-садок імені Софії Русова, про школу-садок номер 6. Там форма не передбачається законом про освіту школа-садок, а має бути молодша школа. От ми і зробили молодшу школу імені Софії Русової, молодшу школу Пасічнянську, але колектив попросив, щоб вона називалася Первоцвіт. І зараз ми цю таку технічну зміну зробимо, тому люди хочуть Первоцвіт, де це буде. А щодо вечірньої школи? Щодо вечірньої школи дуже просто. Вечірня школа теж не передбачена законом про освіту. Тому ми прийняли рішення про об'єднання 2 шкіл, але створення одної загальної школи. Тобто мова не йде про те, що діти з вечірньої школи будуть ходити там, в 13-ту школу, вони зберігають за собою приміщення на вулиці Дністровській. А мова про те, що колектив об'єднається, буде повністю збережені всі години, які мають вчителі, збережений весь колектив, але таким чином ми будемо мати можливість з 1 січня фінансувати дану школу, фінансувати в повній мірі, і для нас це надзвичайно
можливо. Тобто ніяких потрясінь для людей, потрясінь дітей? Ніяких немає. Єдине, кажу, знову ж таки, можливо, де не всі директори, а дехто з директорів перейде на посаду заступника або на іншу посаду. От такі моменти можливі. Дякую. Якщо в нас немає телефонних дзвінків, то Руслан Романович, є телефонний дзвінок. Давайте послухаємо нашого глядача. Слухаємо вас, будь ласка, говоріть. Добрий, добрий день. Добрий. Я би хотіла знати, скажіть, будь ласка, чи можна добір підписати, щоб тепло зробити? Угу. На Довженка 9. Нас там на Таяку тільки два чоловіка, тепло нема слова. А так би, щоб зробити, можна добір? Дають чи не дають? Станом на сьогодні не дають дозвіл. Навіть той закон, який був прийнятий, він буквально два тижні тому був відтермінований на наступний рік. Тобто цього року тільки цілим будинком можемо давати дозволи. Була лазейка буквально ще два тижні тому, що ми могли з 7 липня починати видавати дозволи там, де 50% відключено від централізованого опалення, тоді ми могли давати дозволи індивідуально. А щодо центральної частини міста була розмова про те, що... Щодо центральної частини міста, знову ж таки, постанова зберігається. Ми зараз вивчаємо і робимо проєктно-кошторисну документацію по переключенні цього мікрорайону з стеку до Івано-Франківська. І ми, можливо, декілька кварталів центральної частини будемо просити людей примусово, добровільно відключитися від централізованого опалення, тому що сенсу тут прокладати нові мережі чи робити немає. Тому будемо, зараз фахівці теплокомуненерго, ви знаєте, ми поміняли керівника, ми повернули ще колишнього керівника Руслана Гайду, саме з цією метою, що нам треба оцей мікрорайон, достатньо великий мікрорайон, переключити до комунального підприємства. Дякую, Руслан Романович. Ну і сьогодні, верніше, не сьогодні, а на цьому тижні відбулася знову ж таки цікава подія. Не в самому місті, а в Рибному запустили сортувальну лінію. Ми десь маємо сюжет, але ми не встигнемо його показати, напевно, тому що було би цікаво показати. Я думаю, наші режисери готові запустити цей сюжет. Давайте все-таки подивимося сюжет про сміттєпереробну, сміття сортувальну. Це надзвичайно важливо так, для міста. Так, давайте подивимося. Одне діло говорити, знаєш, а тут хоча б візуально. Переробка сміття на Івано-Франківщині стане екологічнішою. На комунальному підприємстві «Полігон» у селі Рибне відкрили сміттєсортувальну лінію. Тож тепер усі відходи сортуватимуться на окремій фракції. Голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич, який теж був присутнім на відкритті сортувальної лінії, зауважив, в нашій області проблема зі сміттям стояла на другому місці після доріг. Я скільки вже перебуваю в обласній раді, я все пригадую, що на цю проблему завжди виникають дискусії, вони то затухають, то по-новому виникають. І така сміттєпереробна лінія, на мою думку, це поки що тільки невеличкий крок, півкроку. Це вже добре, це вже правильно. І обласна рада, зважаючи, що цей крок правильний, долучилася, дала практично половину суми, 6 мільйонів. Це достатньо велика сума, і для того, щоб її відірвати з інших проблем, треба було переконати депутатів. Але сьогодні всі депутати розуміють, якщо ми хочемо розвивати Прикарпаття як туристичний край, ми маємо зробити його чистим. Потужність лінії від 20 до 25 тонн за 8-годинну зміну. Проте згодом планують вийти на потужність 50 тонн. На лінії працюватимуть 45 осіб. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків каже, сортувальна лінія є дуже важливою для міста, тому з часом планують перейти у 3 робочі зміни. Але поки що це неможливо реалізувати через брак працівників. Найбільша проблема з працівниками, тому ми зараз приймаємо працівників. Ми хочемо, щоб вона працювала в 3 зміни, сьогодні вона працює в 1 зміну. Але бачу, що люди підтягуються, люди цікавляться. Ну і сортувальна лінія дуже важлива для міста, тому що це є вирішення тої екологічної проблеми, яка накопилася. Це перший такий суттєвий крок вже до сміттєпереробного заводу. Хочу сказати, що за ці 2,5 роки ми пройшли певний шлях, тобто щодо створення біогазової установки, зараз сортувальної лінії, на завершальному етапі будівництво фільтратопроводу, який вирішить проблему з фільтратом. Ну і основна така завдання, яка стоїть перед нами, це будівництво сміттєпереробного заводу. Директор комунального підприємства «Полігон» Юрій Мороз розповів про сам процес сортування відходів.
Руслане Романовичу, ну, якщо продовжити цю тему, тобто... Надзвичайно важливе питання. Тут не тільки яке вдалося вже таке вдалося сортувальну лінію реалізувати. Минулого року це біогазова лінія, тобто коли ми переробляємо звалищний газ на електрику. Зараз це сортування, і ми сортуємо і метал, і папір, і пляшку. І... В сюжеті навіть було видно, як якось з тої кабінки висипається пляшка. Так. І, і багато іншого це дає можливість. Крім того, ми працюємо зараз з Міністерством оборони, щоб виділити велику земельну ділянку під інвестиційний тобто проект. Тобто вона там є, тільки її треба погодити. Так, будівництво великого сміттєпереробного заводу. Ми так ідемо крок за кроком. Ви знаєте, мені приємно, що в цьому напрямку ми все-таки зрушили цю річ. Тому ну, що до того... Ви єдині, тому що мається на увазі і депутатство міської ради, і депутати обласної ради в цьому сегменті. Однозначно. Я тут дякую, до речі, обласній раді, яка підтримала. І, бо це проблема не тільки у міста, тому що сміття на полігон Рибного везеться, ну, приблизно, якщо не пів області, то третина точно області звозиться сміття. Це не Двірнянський район. Може, це не Двірнянський, це Буковель, це Богородчанський район, це ну, Тисмінецький район і багато чого іншого. Оця сортувальна лінія – це і можливість працювати нашим. 45 працівників має працювати. От ви мали можливості побачити, що працівники працюють, але ми маємо брак. Зарплата непогана – 6 тисяч гривень на руки, це при тому, що в тижні тільки три... Це 8, в середньому 8 з копійками нараховано, якщо 6 на руки. Так, 3 дня працюють тиждень, тобто це не є 5 днів, тобто 3 дня робочі, 6 тисяч гривень на руки, я думаю, що це непогано, автобус привозить, відвозить, і я вважаю, що це добрий такий крок. Далі має йти сортування тут, на наших майданчиках. І ми зараз буквально на виконавчому комітеті ухвалимо таке рішення. Мають бути відповідні ящики певного кольору. Але, Руслан Романович, даруйте і пані Христину. Напевно, знову ж таки, ми колись про це говорили, що оцей процес має починатися від дитячого садочка. Однозначно, тут ще мова і про цілу компанію, як навчити. Інформаційною, тому ми хочемо закупити школи, садочки і показувати це в школах, садочках. Так, мінімізоване, тобто таке навчання. Тобто це комплексна програма. Від полігону починаючи, тому що на полігоні теж треба робити з тим горами сміття. Його треба переробляти, його треба складувати, його треба ну, зовсім по-іншому. І реалізовувати потім все те, що там залишається. Однозначно. Це ж все-таки додані кошти. Ми вважаємо, що це надзвичайно складна і велика проблема. І дуже добре, що нам вдалося, ну, знаєте, зрушити з мертвої точки. Так, можливо, нам би хотілося зразу, щоб ми мали цей великий сміттєпереробний завод. Ну, але треба йти кроками і треба зробити ці речі. Я думаю, що не за горами, як ми отримаємо цю земельну ділянку, ми оголосимо інвестиційний конкурс і вже будемо працювати для будівництва сміттєпереробного заводу. Але будь-який інвестор, який приходить, він хоче мати земельну ділянку, йому хоче мати гарантовано сміття. Що так, сміття і, буде... І це не на один рік, а на десятки. Тому що ви зрозумієте, інвестицію в 20 мільйонів євро і то більше, ну, певний час треба відробити. Так, неочевидно, з дотриманням всіх тих екологічних допусків тому, і так далі. Тому ми повинні гарантувати і землю, гарантувати. Руслан Романович, дякую. Маємо глядача, телефонний дзвінок. Давайте ще послухаємо його, бо не так багато часу у нас залишилося. Слухаємо вас. Будь ласка, говоріть. Ми слухаємо. Так, ви в ефірі, будь ласка. Добрий день. Добре. Добрий день. Я дивлюся вашу передачу і... Ну, справа в тому, що, напевно, моє питання повторюється, бо я чула, що жінка говорила за карусель. Це що карусель, не знаю, ну, на ній каталися і дорослі, і діти каталися на ній, і її дуже всі любили, і всі її згадують. Карусель. Я, між іншим, була минулої неділі в парку, то про цю карусель ви говорили весь час. Там зараз стоїть карусель така з луноходами. Ага. А то була така карусель, знаєте, є такий мультик, що там іде ціця така. Ага. Карусель, іде ціла купа мультиків. Ага. А показують іменно цю карусель, що крутиться. І вона стояла в парку. Це фішка нашого парку була. І от мене цікавить теж так само це питання, бо я чула, це не тільки я просто чула, як люди згадують без кінця. Весь час згадують у цьому парку
про цю стару карусель. Ми зрозуміли ваше питання, дякую. Це ностальгія, це речі, які варто відновити чисто для маленьких діток, тому що там багато звіряток було. Я пригадую, що з дитинства такий. Це так, як я ж проживаю в місті Бурштині, і свій час нас оглядове колесо, таке так зване чортове колесо. Була одна депутатська група, яка просто його зрізала. По сьогоднішній день люди не можуть простити ці речі, які вже в житті ніхто не відновить, відверто кажучи, тому що це шалені кошти. А це можна було зробити, але так сталося. Руслан Романовичу, одне запитання ще такого роду. Розкажіть коротенько про локомотиво-ремонтний завод, тому що знову ж таки багато є цікавих думок, накручувань, навіщо це місто і так далі. Що вже вдалося зробити? І наступне питання – міст. Що робиться? Коротко. Ще маємо телефонний дзвінок. Локомотиво-ремонтний завод, відновилася робота. Ми зараз набираємо 60 працівників. Буквально я сьогодні був на БАМі і прийшов слюсар з арматурного заводу. І каже, я чув, що у вас там є робота, що у вас вже відновили заробітну плату, що у вас вже є замовлення, хочу перейти до вас, і ви збільшили зарплату на 30%. Тобто вже позитивна інформація пішла. Ну і найголовніше, це те, що... Тобто ви маєте можливість запросити людей на локомотивний завод? Я запрошую на роботу, 60 сьогодні працівників нам потрібно, особливо слюсарів, тих людей. Ми маємо вже підписаних на 65 мільйонів контрактів до кінця року. Тобто, а це означає, що це кошти, гарантовані кошти, які будуть виплачені і можна буде заробити. І це ще не останні кошти, які ми підписали. Ми ще працюємо над тим, щоб контрактів підписати. Дякую. Міст. Яка доля? Що робиться? Що вже зробилося? Бо тут глядач чекає на лінії. Даруйте. Опори, останні опори добиваються, доробляються. Також буквально в липні місяці прийдуть метал уже на основу моста. Найбільша проблема – це насипати зараз насип. Зробити насип, заїзд на самий міст. Це вже з'їзні, так би мовити. Так, насип для того, щоб ці великі залізні конструкції, тому що міст складається з суцільної залізної конструкції. Тобто він є балки, зверху йдуть залізні конструкції. Ці залізні конструкції по 65 метрів. Тобто вони так наставляються, насуваються. Потім бетонне перекриття і таким чином. Потім зверху йде така, навіть не бетонна, така спеціалізована така подушка. І зверху можна давати асфальт і їхати. Тобто це такий сучасний вже міст. Ширина моста 9,5 метрів проїжджа частина. І по 2 метри, відповідно, має тротуар. Тобто це є три полоси по великому? Це по великому три полоси повноцінні, які будуть діяти. Тобто навіть... Це не місток, як говорять в соціальних мережах. Я вам хочу сказати, що навіть 9,5 метрів дозволить, навіть якщо аварія відбудеться, об'їхати. Тому 9,5 метрів – це достатньо великі. Просто більше ми не можемо, зважаючи і на вулицю Хіміків, і на розв'язку Надріщин. Тому це ідеальна ширина, і ніякий це не місток, тому що 9,5 метрів, а ще до 2 метрів тротуар і велодоріжка – це міст немаленький. Тому останні опори доробляють. Він набагато ширший, як старий міст. Ну, він приблизно такий, може, навіть трохи ширший. Так, він трошки ширший. Тому тут ті звинувачення, які йдуть. І друге звинувачення про те, що збільшилася ціна, це теж є неправда, тому що угода підписана на саме місто 20 мільйонів гривень. Тобто інше тендер, питання, який отримали на будівництво моста, є 120 мільйонів гривень, так, як і було підписано. Інше питання, що ще буде два тендера. Один тендер на під'їзну дорогу, а другий тендер на саму розв'язку. От там уже буде боротьба конкурентів. Руслан Романович, дякую. Маємо глядача. Давайте послухаємо. Слухаємо вас. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Я з Галицької 24. Мене звати Ірина. Я на рахунок бракування нашого двору. Тому що чомусь до нас заводу ми вже нагадували про себе. Яка адреса? Галицька 24. І обіцяли, коли ми будемо бракувати вогню інтернаціоналістів, про нас двір не заводить. Це Галицька 24, правильно? 24, так. Ми тільки одні залишилися не забруковані подвір'я. Ну ви не одні, на превеликий жаль. На жаль, ще дуже багато. Я сьогодні був теж в одному дворі, буквально на прийомі в мене були там. От сюди забрукували Хіміків 6, корпус 2, корпус 1 на Пасічній. Одні кричать, не брукуйте, бо не треба брукувати. Одні кричать, давайте. Я обов'язково врахую, зараз подивлюся, правді, при спорудженні воїнів, військових ветеранів вулиці, подивимося, щоб порахувати.
проєкті титулу немає цього двора, але я дам доручення департаменту житлово-комунального господарства порахувати вартість цього питання. Ще там незалежності, не забудьте десь там. Ще незалежності обов'язково, ще є багато цікавих. Не можна забракувати. Не треба все забракувати. Ні, ну, в будь-якому випадку дякую, шановні глядачі, що ви телефонуєте, це важливо. Ми можемо собі в кінці тижня трошки і пожартувати, але тим не менше, життя складається з таких речей. Руслан Романович, дивіться, маємо ще буквально 5 хвилинок, і в мене є такий лист міському голові. Шановний міський голова, звертаємося до вас як до найвищої посадової особи міста, яка є автором картки міста. Так, вивести картки, цим самим поставили. Ви внесши картки, цим самим, даруйте, почерк гарний, але тяжко читається. Поставили людей похилого віку в дуже незручне становище в міському транспорті, а це не по-європейськи. Коли в Європі ніхто ніколи не запитує, не заставляє показувати картку, це не потрібно, тим більше, тим самим є білет як контроль проїзду. У нас хами за рулем, по перевозці людей, і ви тішите себе Європою, ви не в Європі, а в Гвінеї Папуа. Такий наш глядач дає порівняння. 09.06.2018 я на вулиці Максимовича сів 24 номер автобуса. Так водій був би мене викинув з автобуса. Такий був озлоблений на мене, коли я йому показав, які страшенно брудні чехли на сидіннях. І він у мене вимагав картку жителя міста. Таким автобусом в Польщі навіть не возять свиней, пише наш глядач. За такі хамські стосунки з людьми похилого віку такий водій категорично не може допускатися до перевезення людей. З власником автобуса Олексюком розірвати договір. Номер автобуса 2767. З великою повагою до вас, дитина війни, ветеран праці, пан Мельничук. Є ще адреса, не буду називати. Добре, ми візьмемо цю заяву, обов'язково штрафуємо. Є така проблема, тому ми прийняли рішення громадський транспорт купляти автобуси. Я думаю, що до кінця року 30 автобусів великогабаритних. Це буде вже відчутно в місті Івано-Франківську. Ми будемо продовжувати це робити. Руслан Романович, ну і на завершення, все-таки повернемося до питання. Є знову ж таки питання, не написано, правда, від кого, але пане голова, чи як ви, як голова міста, як могли допустити такий факт вчора в Палаці Потоцьких, а також позавчора у драмтеатрі, де є дотримання моральних та християнських цінностей, про які і ви говорите? Соромно за Івано-Франківськ. Прокоментуйте, тому що глядачі, напевно, долучилися. Це мова про фестиваль Порто-Франко. Насамперед, ми не є організатором цього фестивалю. Ми тільки допомагаємо в охороні громадського порядку. І відверто кажучи, я не знав, що будуть такі відверті сцени, оголені. Вчора взагалі російськомовні, нецензурна лексика. Тому, звісно, що ми засуджуємо сьогодні. Я підписав розпорядження міського голови про те, що ми обов'язково зараз при проведенні таких заходів будемо погоджувати. І організатори дали все-таки гарантії. До речі, хочу сказати, перед початком цього фестивалю я попереджав, щоб не було якихось таких речей, які є антихристиянські, які антиморальні. На жаль, відбулося те, що відбулося. Напевно, це урок для всіх нас, щоб не допустити в майбутньому. Тобто люди не будуть покарані, вони не будуть відкриті якісь там кримінальні справи, бо про це теж мова йде, і ви не долучаєтеся до цих речей. Де ще просто поясніть нашим глядачам, щоб не було знову ж таки кривотолки. Ми не долучаємося. Я не думаю, що треба там кримінальні справи відкривати чи, скажімо, когось карати. Але те, що на майбутнє потрібно такі речі уникнути і їх не робити, незалежно від того, хто їх робить. Тому що я тут теж боявся, відверто кажучи, тобто роблять фестиваль мої опоненти, кандидат на посаду міського голови, який не переміг благодійний фонд Олександра Шевченка. Але тим не менше він проводився і все нормально. Він проводився, тобто в нас немає якихось. Тобто чи більше буде фестивалів, заходів, будь-хто їх організовує, це добре для міста. Але мають бути певні рамки. Тобто, і, на жаль, дуже багато хороших навіть заходів Порто-Франко, гарні, продумані, дуже такі креативні. Так. Вони одною такою річчю можуть бути пляма на цей фестиваль і взагалі на місто. Тому надзвичайно важливо бути обережним і робити такі речі, які будуть однозначні для суспільства.
Я думаю, що наші глядачі, і для нас всіх це стане уроком, але тим не менше ми вдячні за те, що щось відбувається, щось робиться в нашому місці. Мені повідомляють, що у нас буквально 30 секунд, тож, будь ласка, Руслан Романович, на завершення. Можливо, щось коротенько в рамках 20 секунд. Я хочу насправді всім подякувати за цей тиждень. Також завтра від громади передам вітання нашим хлопцям там на передовій, тому що маю можливість поїхати на передову. І знаєте, це найважливіше – зберегти наші кордони, зберегти Україну. Руслан Романович, дякую. Пані Христино, дякую. Хочу нагадати нашим глядачам. Руслан Марцинко, міський голова міста Івано-Франківська. Сьогодні в нашому ефірі Христина Костирко, консультант міського голови. Панове, дякую. Бажаю успіху. Ну і до нових зустрічей в наступну п'ятницю. А нашим глядачам дякую за активність. Всього вам найкращого. До побачення.